Ось стартовий свисток у нас пролунав, відповідно, матч розпочався. Давайте перейдемо до складів команд. Колектив «Агросем» на четвертій сходинці, але на дві аж гри більше зіграно. У них 11 балів, 3 перемоги, 2 нічі та 1 поразка. Після цього моменту можна відкривати рахунок. Це і роблять футзалісти «Агросему». Ще не дивився сам я особисто, але я впевнений, дуже багато буде цікавого там почути. Тому, друзі, обов'язково всі дивимося інтерв'ю 5-го номера граючого тренера «Синдика». Так ось, четверта позиція для «Агросему», 7-ма для «Синдикату», можна сказати, середнячки борються 1-1, рахунок зрівняно. Що там, на Мітленка будемо записувати? Турнірні таблиці обидвом командам, аби боротися за призову трійку, потрібно лише перемога. Нічия буде на користь всіх суперників. Мітленко, ліва неробоча, стріляє на виконання, але у активі номінальних гостей Тесленко зіграв технічно черпачком через перевал. О, перевал, удар доволі таки не прийде. Другий фол, так звичайно, фіксують зараз арбітри. Пасиві «Синдикату». Ну і перемога, друзі. Ух, зараз який же сейв шикарний від Олега Михальчука. І третє командне порушення на 13-й хвилині нашого поєдинку. Тесленко, розіграш, ні, удар в дальню стійку, нікого там немає. Скоріше за все, вони останні хвилини відбиваються знову. Шикарно все розіграно, як же красиво грають. А Тесленко пробиває. Не зрозумів своїх опонентів, м'яч то віддали, ферплей у нас зіграно, ух, який Коновалов постріл, але Павелко складається на шпагат, виручає Коновалов, другим темпом стріляє, але вже самовіддано кидається під цей постріл. Мітленко через Андрющенко, позиційна атака, хвилина 10 до закінчення тайму першого, Мітленко непогано, Мітленко, все здорово розіграно, треба забивати, Костянтин Мітленко, 2-1. Поки що номінальні господарі попереду. Друзі, невеличка перерва, відпочиваємо. Друзі, другий тайм нашого напрочуд цікавого поєдинку, у якому після першої Костянтин Мітленко забив друге і вперше в цьому поєдинку вивів «Синдикатів» вперед, ще й третій м'яч залітає, ух ти! Ну, не закривати питання, але плюс 3, доволі таки комфортна перевага була для кіпера. Що там, вільний удар? Отримують технічні поразки. І Бруклін, і «Агросем», і Тім Київ, Полякова. Ох-ох-ох, стійка зараз рятує колектив «Синдикат». І свої слова, і слова мого колеги Євгена, що все тільки розпочинається. По 4, по 5 матчів зіграно. Мітленко, що витворяє зараз Костянтин. Шикарну цукерочку видає, можна закривати питання. 4. Щось зробити цікавеньке. Ну, я думаю, тут ключове. Знову контратака. Важкувато, але намагалися. Намагався, як міг зараз 25-й номер колективу «Синдиката». А ось і 4-2, друзі. Дійсно, не варто списувати заслуги саме колективу «Синдикат», не дивлячись на... Ох, зараз ще один м'яч, ну Андрусен. Повзвор. Повзворота. Як? Відлік, да, отчет в своїх справах. Да, що, друзі, завдяки кому? Я просто хочу нагадати зараз всім, хто приходить сюди на футбольне поле, нагадати
завдяки кому ми граємо. Тим часом забуває ще один м'яч колектив 20. Давайте насолоджуватись в першу чергу футболом, а не ображати один одного, тим паче арбітрів. Як би вони не судили, вони всі дорослі люди і всі адекватні люди. Цей матч завершився у нас за рахунком 5-2 на користь колективу «Синдикат». Ми вітаємо